Шматки пластиліну, умілі руки, ідея та паперові декорації. Це необхідно для того, аби створити мультфільм власноруч. Робити це неважко, кажуть аніматори, та праця копітка. Якщо брати тільки ліплення, то якщо там гарно робити, то напевно, що годинки-дві можна потратити ось на персонажа. Але іноді буває і більше, особливо якщо в якомусь елементі, в персонажі є багато якихось додаткових елементів. Ось, можливо, якщо там якийсь візерунок ліпити чи ще щось, то може і по 4 години, може навіть там 2 дні. Та спершу персонаж з'являється на папері. Іноді вони спочатку з'являються на ескізі. Тобто, чи я, чи там діти, наприклад, собі уявляють персонажа, зображують його на папері, можливо, навіть схематично, а потім ми його відтворюємо в пластиліні. Уже рік, як в Хмельницькому навчають створювати пластилінові мультфільми. За цей час вихованці студії зробили їх десяток. Нині працюють над мультфільмом про Хмельницький. Ось, це один із персонажів. Ось, поки що він є такий в програмі. Ось ще один. Ось це бабусі, типові персонажі, які в Хмельницькому, це бабусі під і громадський транспорт. Ось обов'язково. У майбутньому, зізнається пан Вадим, планує розширювати студію і залучати більше спеціалістів.